Він залишається непереможним. Ну а сьогодні взагалі історичний день для Металурга. В першому таймі пропустити Металурга, причому неодноразово. Це найкращий епізод у Лиса Адріана був. А у другому вже з першої ж спроби відзначається Донецький Металург. Морозюк пробиває, влучає в Серну, від Серни м'яч влучає у стійку спочатку, а потім у ворота. І так на 72-й хвилині матч рахунок був відкрит, а потім в контратасі із блискучим виконанням останнього удару Лазіч подвоє перевагу Донецького Металурга. Це сталося на 78-й хвилині. Через 4 хвилини Даріо Серна, капітан Донецького Шахтаря, один гол відіграв. Але це все, на що награли сьогодні команди. 2-1, врешті-решт, Донецький Металург виграє. Він залишається непереможним. Ну а сьогодні взагалі історичний день для Металурга. В першому таймі пропустити Металург, причому неодноразово. Це найкращий епізод у Лиса Адріана був. А у другому вже з першої ж спроби відзначається Донецький Металург. Морозюк пробиває, влучає в Серну, від Серни м'яч влучає у стійку спочатку, а потім у ворота. І так на 72-й хвилині матч рахунок був відкрит, а потім в контратасі із блискучим виконанням останнього удару Лазіч подвоє перевагу Донецького Металурга. Це сталося на 78-й хвилині. Через 4 хвилини Даріо Серна, капітан Донецького Шахтаря, один гол відіграв. Але це все, на що награли сьогодні команди. 2-1, врешті-решт, Донецький Металург виграє.